Безкоштовна історія України. Такі лекції стартували у Домі ветерана в Тернополі. Проводить їх історик Андрій Лисіцький. Каже, перша лекція пройшла доволі цікаво. Піднімалося питання взагалі, що таке історія і як вона працює. Це була вступна така лекція. І найбільше людей цікавить якісь такі суперечливі, легендарні моменти в історії, які багато говорять, але ніхто не знає, чи це правда чи ні. Тобто загадки історії. Загалом весь курс лекцій із історії розрахований на 30-40 занять. Долучатися можуть усі охочі, але перевагу надають ветеранам та їхнім родичам. Надалі ж організатори хочуть аналогічні безкоштовні уроки проводити для дітей-ветеранів. Таким чином готуватися до зовнішнього незалежного оцінювання з історії. Зараз саме формують групу із охочих навчатися. Дітки є просто зараз. Там святий вечір, канікули трохи, вони пороз'їжджалися трохи. От, але, думаю, вже десь шестеро-семеро чоловік є, які би хотіли ходити і будуть ходити. Я думаю, ще так інформаційно ми розкрутимося, більше долучимо дітей. Окрім цього, у майбутньому планують розширити перелік предметів, які можна буде відвідувати. Буде англійська мова. Буде такий розмовний, ще плюс розмовний клуб, speaking club, що можна буде англійську попрацьовувати. І ми так говорили, математика буде, українська мова. Ну і, в принципі, ми готові до відкриття до співпраці з якимись іншими викладачами чи вчителями. Щоб долучитися до безкоштовних лекцій з історії, необхідно написати організаторам на Facebook-сторінку «Дім ветерана» або зателефонувати за номером 096 17 21 666.